Господь з вами, читання святого Євангелія від Луки. Того часу Ісус спустився у Капернаум, місто Галілейське, і навчав їх по, су... по суботах, і дивувалися з його вчення, тому що слово Його було з владою. А в на був чоловік, який мав нечистого духа. І він закричав гучним голосом: Облиш, що тобі до нас, Ісуса Назарянине, чи ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, святий Божий. Та Ісус скартав його, кажучи, Замовкни і вийди з нього. І демон, кинувши його на саму середину, вийшов з нього, зовсім не заподіявши йому шкоди, і всіх охопив жах. І вони говорили один одному, кажучи, що це за слово, яке з владою і силою наказує нечистим духам, і вони виходять. І розходилася чутка про нього по всіх місцях околиці. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, Боже слово сьогоднішнього дня розповідає про екзорцизм. Це слово є надзвичайно популярним. І можна помітити величезне зацікавлення дуже багатьох людей саме цією тематикою. І я у багатьох випадках мушу сказати, що цей інтерес є абсолютно нездоровим, він є хворобливим, він більше схожий до того, що люди шукають більше сенсації, більше якогось шоу, аніж Господа Бога. І це дуже сумно, тому що. Ну так, якщо тільки шукати сенсацію, ну, то так Бога не знайдеться. Його треба шукати зовсім по-іншому, за іншими критеріями. Ну, але це теж трошки вже інше питання. Сьогодні про інше. Сьогодні е, Ісус займається своєю діяльністю. Коли ми з вами у четвер молимося, Розарій е, і одна з таємниць світла, зараз яка то друга чи третя душпастерська діяльність Ісуса. Третя. І там ми проговорюємо, що душпастерська діяльність Ісуса. І тоді ми собі пропрацьовуємо в умі, що Ісус ходив по землі, проповідував, робив чудеса, зціляв, виганяв демонів, знову проповідував, і найбільший акцент саме на це проповідування ставив. І це була його душпастерська діяльність. І Що цікаво, що коли ми про це думаємо, думаємо, що це було якось. Якось незвично. Так от, на чому полягала ця незвичність? Ну, на тому, що Ісус промовляв з силою. Тут зараз ми про це скажемо кілька слів. Але спершу це відбувалося в звичних обставинах. Тобто слухачі, які приходили і слухали Ісуса, це не були люди випадковими, які десь там, не знаю, випадково збігли з гір, подивитися на якусь чудосію, а чому б не подивитися, і потім подивилися, махнули рукою, і десь там собі далі пішли. Ні-ні, ні все не так. Це люди, які отут ми читаємо і навчав їх по суботах. І тут треба розуміти, що ці люди. Мали можливість послухати Ісуса, тому що вони збиралися по суботах, вони були побожними євреями. Для них це було щось цілком таким нормальним прийнятим прийти на їхню службу. Ну, їхня служба це була не наша служба, це трошки інша тема. Але в основному це їхня служба, можна її порівняти до нашого. До нашої літургії слова, тобто читання, псалми, знов читання, потім знов є спів, потім читається інший фрагмент, потім проповідь. Ну, от приблизно так виглядав їхній молебень єврейський, на який сходилися люди. І тепер така річ перша, загнімо перший собі палець. От в Україні дуже часто про це говориться, що от ми там віруюча нація, що ми там народ з традиціями. Які традиції? Ті традиції 100 років тому були розстріляні жорстоко і криваво. А сьогодні ці традиції це там кілька разів на рік сходити, то посвятити кошик з продуктами, а то посвятити, не знаю, там фруктово-ягідні е, теж кошики. І, в принципі, на цьому все. Е, відсоток людей, які відвідують щонеділі літургії літургію в Україні, сягає всього на всього кількох відсотків. Тому звісно, ці люди і не мають шансів послухати нічого іншого. Зараз я ще поясню, чому не мають цих шансів і не ходять і Люди знаходять найрізноманітніші виправдання, розумієте, такі вив'юновувані виправдання. Чому цього не слід робити? Ну, бо ясно, церква погана, священники погані, хтось там священиків взагалі там дуже сильно поганий. Ну і в принципі виправдання завжди знайдеться. Але мова не про священників і не про церкву, мова про те, що таким чином людина і не почує Ісуса, бо не будуть створені обставини для цього. Йдемо далі. І дивувалися його вчення, тому що слово його було з владою. Так, і його слово було зовсім іншим. Говорили книжники, говорили фарисеї, які мали дуже багато інтелекту, які досліджували писання дуже доглибно і багато. І не можна сказати, що ці люди, які були або лінивими, або викручувалися, не хотіли досліджувати тору, не можна сказати, що ці люди не хотіли. Хотіли вони і хотіли, і досліджували, і сил на це багато прикладали, але все рівно їхнє вчення було. Без влади. От Вони казали того, що ну так треба сказати. Е, розумієте, коли, м, ну не знаю, можливо, і про якогось священника може бути мова, на жаль, Ну припускаю таку ймовірність, сподіваюся, що це не так. Але коли ми чуємо якихось державних е, різного роду службовців, От ми чуємо людину, людина говорить слова, але сили в тих словах немає. Вони звучать, аби звучали. Ну, Аби було для галочки, і зрозуміло, що от воно абсолютно канцелярське, абсолютно штучне, абсолютно ніяке, і нікого не зацікавлює. І, ну, як правило, це десь так відбувається. Фарисеї, які навчали, вони вчили правильно, казали правильно, але воно було без духа. І тут теж важливо розуміти, що наш світ духовно-матеріальний, ми можемо все зробити по пунктах. Але якщо там буде бракувати Божого благословення, благодаті, ем, Божого пальця, Божої руки, ну то це нічого не дасть просто-напросто ось десь так. Далі. Приходить чоловік, який мав нечистого духа, і він закричав гучним голосом. І зверніть, дорогі братчики і сестрички, таку ситуацію, що хочемо ми того чи не хочемо, але в житті ми завжди будемо стикатися, ну напевно, навіть і кожного дня, з якимось злом, з якоюсь несправедливістю, по відношенню до нас, по відношенню до інших людей. Більше того, не завжди є чуйка помітити, що це несправедливість, якщо хтось когось обзиває, чи якщо хтось когось якось, про, про когось погано висловлюється. Ми свідками цього потрібно мати багато внутрішнього розпізнання, щоб подивитися, чикає. Ця людина каже правду, чи вона упереджена. Ця людина каже, правду, і ця правда послужить добру, чи це просто правда для правди. Те, що я зараз дивлюся, воно мене зробить кращим чи гіршим. Дивіться, і є дуже багато питань, які можуть проставляти крапки над і. От те, в чому ми зараз, про що ми там говоримо, про що спілкуємося, ось це добре чи зле. І ми є свідками дуже багато якого зла. І тепер. Дуже цікава річ насправді, як на мене, то найцікавіша в цьому фрагменті, ну, принаймні сьогодні для мене, це те, що сказав цей демон. Ми читаємо про те, що цей демон не сказав нічого поганого. Ну, дивіться, я не перебільшую абсолютно. Давайте я прочитаю ще раз його слова, а ви уважно послухайте. Оближ, ну, напевно, це, це єдине. Що тобі до нас, Ісусе Назарянина? Ну, правда, де син Божий, де Господь Бог, а де демони? Ну, правда, між ними нічого немає спільного. Це так. Чи ти прийшов вигубити нас? Тут питання з надією, може, ні, так, прийшов вигубити вас. Знаю, хто ти є, святий Божий. А, і напевно Він міг би ще дуже багато всього розказати, але Ісус сказав: мовчи і вийди з нього. І тут, дорогі братчики і сестрички, я хотів би звернути вашу увагу, щоб ви були пильні і дуже уважно вважали взагалі. Цей демон не сказав нічого поганого. Ну, Можливо, в мене немає розпізнання, і я не бачу тут нічого поганого. Але він сказав, що Ісус, Син Божий, слухайте, за щось таке, апостол Петро отримав ключі. Він від Ісуса отримав владу, що зв'яжеш на землі, буде зв'язано, що розв'яжеш, буде розв'язано. Він став старшим серед апостолів. Найбільшу владу, яку, в принципі, на землі могла отримати людина. А тут ці самі слова каже демон. А реакція Ісуса зовсім інша. Він каже, мовче, вийде з нього. Він не продовжує думки, не дає йому ніякої влади, ніяких повноважень. Але, будь ласка, зверніть вашу увагу. Демон не сказав, Неправди, тут не було брехні. Взагалі-то сатана є батьком брехні, все, що він говорить, воно звертає людину до брехні, воно обманює людину, використовує, заплутує і так далі. Але в цьому випадку ні. Тут не було брехні і тут не було зла, тут не було чогось неправдивого. Тут все було правильно. Прийшов нас вигубити. Прийшов вигубити, знаю, хто ти є, святий Боже, правда. І між нами немає нічого спільного, і правда, все правда, і все правда, і все добре. Але Ісус не зупиняється на цьому. Він не каже, А, дивись, бачиш, щось в цьому є. Зверніть, будь ласка, увагу. Скільки ну, взагалі ми зараз з вами живемо? Найдивовижніші часи за всю історію людства, напевно, і кожен з нас е, за ко... кожен день проціджує в крізь свої вуха і очі, е, тони, так можна сказати, чи там гігабайти, терабайти різної інформації. Там щось сталося, там щось відбулося, е, там якась подія, там якась цікавинка, тут щось смішне, тут щось страшне. І цього всього настільки багато. І ми, коли цю всю інформацію прокачуємо крізь себе, у нас точно є розпізнання, щоб подивитися, це от добре, це погане, це правдиве, а це брехливе. І дуже часто ми, як християни, ловимося на, на цей гачечок кажемо: ну це ж правда, ну так, правда, але чи ця правда зараз на місці, чи ця правда е, зараз є в стосовний момент. Чи цей момент підходить для цієї правди? Що буде з цього зараз виникати? Я не кажу про те, що була брехня, абсолютно не кажу. Але зверніть увагу, що навіть батько брехні інколи каже правду, щоб з цієї правди вийшло зло. Яке зло могло вийти в тій ситуації? Та дуже просто. Ісуса могли вже визнати Сином Божим, а ще не було його багатьох чудес, віра учнів ще не укріпла, ще не було Голгофи. Ще не було Христа, ще не було смерті Ісуса. Учні ще не перемінилися. Їм ще рано було це слухати, вони ще до цього не дозріли. Тому навіть може бути щось правдиве, може бути щось навіть добре, але в неправильний момент. І сатана дуже вміло цим маніпулює, він представляє нам одну, другу, третю, п'яту, десяту інформацію. І ми, коли цим всім накачуємося, як губки такі, надуті цими інформаціями, пізніше не знаємо, куди нам йти, що робити, як дивитися на цей світ, як оцінювати. І знаєте, за що я думаю цих останніх кілька днів після того одеського гей-параду, після того, як біля 60 молодих людей затримали, які протестували проти цього, знаєте, про що я думаю? Думаю, про те, що всі ті курси на грантові гроші, які проходять вже понад 10 років в Україні, і на ці курси їздять, як правило, Люди, яким щось в житті хочеться, на ці курси їдуть журналісти, на ці курси їздять громадські активісти, на ці курси їздять люди, які, в принципі, роблять дуже великі хороші речі для країни. Але ці люди, які знаходяться на цих курсах, курси нібито хороші. Десь там про розвиток, десь там про е, все добре проти всього поганого, але постійно десь там, в тих курсах, між словами, десь там говориться, що збочення це нормально, що е, всі речі пов'язані з духовністю, з душею, це погано. Е, от і, і знову повторюється мелодія наша пісня Гарна нова. Починаймо її знову, тільки іншими словами, в іншій упаковочці. І люди, які Можна навіть сказати, є хорошими доньками і синами церкви, які були навіть е, при парафії дуже великими активістами. З часом, буквально всього-навсього, за кілька років, після ось таких курсів, після спілкування з такими людьми, стають ворогами церкви і кажуть: ні, ми таки справді думаємо, що те-то і те, що гріх це норма. Ми справді думаємо, що церква вона там ай-яй, яка погана, бо вона там е, про гріх говорить, а не потрібно про нього говорити, говорити потрібно говорити Тільки про все добре, там прекрасне і чудове. І дивіться, що відбувається. Це, на жаль, працює, тепер потрібно мати дуже багато мудрості. А як до цього ставитися? І тепер так: це виразні атаки диявола через ці різного роду грантові е, тренінги, там, через фонд відродження і тому подібні, дочірні організації. І це одна історія. А Зовсім інша історія, коли люди самі абсолютно добровільно слухають сьогодні про Злого Духа, ми з вами слухаємо, е слухають злих духів. І річ, яка, яку я ніколи не зможу забутися, зробіть, будь ласка, ви експеримент, щоб ви не казали, наприклад, що я там не знаю упереджений чи неправильно дивлюся, чи, можливо, моє око заточене під щось, хто шука... хто що шукає те і знаходить. Давайте пошукайте ви, щоб не я. Зайдіть просто в будь-яку книгарню або книжкову ятку, десь при якомусь торговому центрі, навіть якщо це буде там, не знаю, два на два якась яточка, навіть якщо це буде якийсь книжковий великий супермаркет, от просто зверніть увагу, скільки там є езотеричної літератури. Що таке ця езотерика? Ну, це різного роду духовний шлак, який розповідає про чакри який розповідає про те, що там енергія, космос, що потрібно там і там дуже хороші і гарні слова, які улесливо розповідають там про, про все добре, проти всього поганого і так далі, але це вступ до демонізму. Люди, які займаються цими справами, пізніше можуть мати на превеликий жаль величезні справи саме з тими демонами. Тому що, відкриваючи ці чакри, вони відкривають свій духовний світ на е, вплив е, Злого Духа на превеликий жаль, і не звертають люди уваги, взагалі на, на те, що тут є ця величезна небезпека. І що найцікавіше, що дуже багато людей, ось цією ахінеєю. Цими дурницями, я не знаю, яке слово інше вигадати, цікавляться, і ще й намагаються знайти в цьому якесь раціональне зерно. Тут, напевно, потрібно, ну, не знаю, це поразка катехетичних вангелізаційних програм, це поразка здорового глузду, взагалі, як поняття, що дорослі люди можуть. Настільки дурноваті речі взагалі слухати, і ще й намагатися в цьому знайти щось розумне або добре. І це наповнює мене величезним сумом, величезним сумом. І тепер, коли ми дивимося на всі ці речі, так з одного боку тиснуть різного роду фонди своїми тренінгами, які успішно вже е, провели крізь себе дуже велику частину суспільства, в основному активістів. З іншого боку, ми бачимо е, шлак езотеричний, там і це це і книжки. Різного роду езотеричні і різні тренінги, які коштують величезне гроші. Люди йдуть абсолютно, як, як вівці на заріс на ці тренінги з величезними очима йдуть і слухають і. Знаєте, тут сумно, але ну, ось приблизно так це відбувається. І, і передачі, які люди люблять дивитися там, про різних екстрасенсів і так далі. Ну, словом, ну, дурня на дурні, дурнею поганяє. І навіть немає про що говорити. розумієте? Немає якоїсь звилини в мозку, за яку можна би було зачепитися, щоб тут можна було якось аргументувати і пояснити. Немає. І тепер, як на це все реагувати? Дивимося, як реагував Ісус. Його реакція була. Дуже короткою і дуже простою. Замовкне і вийде з нього. Ісус не веде тут дискусії. Він розмовляє з Никодимом, Він розмовляє навіть з Пилатом, який має його віддати на розіп'яття, але він не розмовляє з демонами, мовчає і вийде з нього. Ми кожного дня стикаємося з дуже багатьма світоглядами, з дуже багатьма ситуаціями. І ми можемо або вникати в ці світогляди ситуації в розмови з різними людьми, або можемо проходити мимо. Я не знаю, чи це правда, бо мої пізнання з дитинства карате не є якимись там глибокими колись перефотографовували. Різного роду там книжки, інструкції, там такі підручники по карате. Ну сьогодні я думаю, що будь-яка молода людина, яка б це побачила, постукалася б в голову, сказала, навіщо це було робити. Адже ну, це як мінімум дивно, такі зошити, грубелезні, з фотографіями такої паршивенької якості, треба сказати, саморобними, перефотографовані, які там прийоми, які там стійки і так далі. І ходила така байка. Я насправді не пам'ятаю, чи це правда, що 101 й прийом карате це. Тікати. Е, і здавалося би дивно, ну як тікати, це ж треба битися. Але ні, є ще така друга позиція: що бий або тікай. Е, і якщо ми в битві з цими нечистими силами бачимо, що, е, скоріше всього, перемогти тут не вдасться, тому що ну ми не Ісус. Тому краще усунутися від такої ситуації і, і втекти, того, що ну, немає сенсу переконувати в таких випадках. Ну, Але це теж питання про розпізнання, питання про цю духовну боротьбу. Дорогі брати і сестри, я дуже сильно сподіваюся, що я вас трішки пробудив. Про в першому читанні було про цей сон, про пробудження, про те, що потрібно обудитися з цієї духовної сплячки. Я дуже сильно сподіваюся, що мені капіночку вдалося вам звернути увагу на ці гострі кути. Амінь.